День освобождения Чернигова, 21 сентября. Я забыл, я просто сейчас не здесь, не в Чернигове, а временно. Поэтому я не запомнил, когда запомнил, то раньше. Не спрашивайте меня, блондинка, ничего не знаю. 21 сентября, точно помню. День вызволения места. Я не знаю, честно. 21 сентября, освобождение Чернигова. Немцев. Дениса, 21 сентября. І чому ви святкуєте цей день? Ну, тому що визволили від чернігівських, ой, визволили від фашистів, освободили місто. Ми не знаємо, тому що ми не місцеві, діло в тому, що ми переселенці. Без поняття. Ні, не знаю, я не Чернігова. 21 вересня, день міста. З дня освобождення міста Чернігова від німецько-фашистських захватчиків. Поняття не маю. Мене це не цікавить.